Леонід Глібов, Лисиця і виноград Прибігла раз лисичка у садок. Вподобався дуже їй привітненький куток. І гарно погулять і любо подивиться То тим, то сим там можна поживиться. Глядить на тичках виноград висить, густесенько аж тички нахиляє. От дума снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже їж мене. Та от біда, яка відкіль вона не гляне, де не зупнеться, не достане, Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, неначе носом чують, а на вершечку поравсь горобець. Усюди він проворний молодець. Примазаться уміє на дурничку. На те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зараз обізвавсь. Здоровенька була, лисичко, поласий з нами, молодичко, а виноград же то який. У вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає цвірінько, лотисучий без тебе знаю я. Ні, каже, нам не йде. Кислючий прекислючий, оскома нападе. Розсердилась вона і подалась додому. Жалкуючи, що бігла по-дурному. Так заведющий чоловік на брехні верне свій язик: Чого не втне, чи не достане, усе погане.